Звели новий будинок на місці старого, зруйнованого ворожою ракетою. У Запоріжжі волонтери за рахунок донатів збудували нове житло для двох родин, чиї домівки були вщент знищені внаслідок ракетного обстрілу торік у травні. Суми благодійних внесків становили від 7 гривень до 15 тисяч. Реалізація проєкту тривала 5 місяців. Тут кровать поставлю. Ось тут буде стояти моє ліжко. Тут, не знаю, вміститься або ні, то шафа-купе. Тут телевізор, ну а тут якийсь комод. Це пані Ніна. Жінка вже планує, як розставлятиме меблі у новій оселі. На підвіконні квіти. На підвіконні квіти, а на стінах, я ж кажу, у мене племінниці дочка вишиває гарно. Попрошу, вона коней любить вишивати, дуже гарно бісером. Попрошу племінницю, щоб вона для мене зробила парочку таких картиночок. Її сусідка Віолетта Клейнс, яка також втратила оселю після російського ракетного обстрілу, зізнається, і досі не може повірити в те, що її будинок більше не виглядає як руїни. Ну, ще якось так було, коли там котлован рили. Ну, ще якось так, коли котлован рили, але коли пішла перша кладка, перша, друга, все ми домками вже жили тут. Тепер ми розпочинаємо з нуля, чекаємо на перемогу. Відновленого будинку дочекалися, дочекаємось і перемоги. Нагадаємо, 25 травня близько 5 години ранку російські військові завдали удару по Запоріжжю 4 ракетами. Одна влучила в торгівельно-розважальний центр, друга – в підприємство, решта впали у житловому кварталі приватного сектору, зруйнувавши десятки будинків. Ще в серпні місяці минулого року тут, на цьому місці, заливали фундамент. Сьогодні, напередодні Різдва, дві родини, які втратили житло через російські обстріли, святкують новосілля. За словами волонтерів, за попередніми підрахунками, вартість проєкту становить 1 500 000 гривень. Процес вибору родин був доволі такий несистемний. Ми приїхали і попитали, хто тут проживав, і ось власник одного з будинків, це пані Ніна, вона живе із сином, який інвалід. І ми розуміли, що шансів у них відремонтувати, відбудувати самостійно вони не зможуть. Тому ми це запропонували їй, і вона вже домовилася з сусідами. Зводили новий будинок дуплекс, який розрахований на дві родини, за рахунок донатів та допомоги спонсорів. Звісно, кожен з нас має якусь компетенцію, і завдяки цієї компетенції він може щось принести. Наприклад, Андрій, керівник нашої служби охорони в Поляниці, він у мирному житті він встановлює двері. Тому він, звісно, взявся робити двері. Дмитро, який один також з керівників проєктів, він має будівельну компанію. Тому він приніс свої контакти щодо постачальників. Ну, це, знаєте, така синергія, яка виникла, і ось маємо позаду. Безоплатно жителям нового будинку виготовили і технічну документацію. Вже найближчими тижнями родини житимуть у новій домівці, коли облаштують її меблями. З новосіллям! Ура! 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 Всім, хто допомагав. Хто гроші перечисляв. Анна Черевата, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.